Росія не може вести активний успішний наступ через мінування. Про це заявив керівник головного управління розвідки Міноборони генерал Буданов. Нас в очередний раз обманули. У російських ракет є низка недоліків. Вони часто не потрапляють у ціль. Ми спостерігаємо збільшення кількості виготовлених Росією боєприпасів. Водночас ми відзначаємо зниження якості цих снарядів. Ми також регулярно атакуємо російський флот і портові споруди ворога. Тож росіянам довелось поспіхом тікати із Севастополя на південний схід. Вони зараз марно намагаються створити військово-морську базу в Очамчирі на окупованій території Грузії. І нарешті, усі думали, що в Москві сильна армія, але слабка економіка. А виявилось, що навпаки. Армія слабка, але економіка Росії в такому стані може протриматись певний час. Ну, ви сказали про форум Давосі, почнемо з цього. Це все-таки форум, де традиційно починалося з того, що збирається бізнес. І великі такі сили економічного характеру визначають свої дії, ну, вони кажуть на майбутнє, але принаймні на рік вперед. Так от, серед бізнесу вже кілька місяців циркулює от така думка, що було би бажано прогнозувати, чи так, щоб сталося, щоб гаряча фаза війни Росії проти України десь до середини літа закінчилось. Тобто була така у них міркування, я вам скажу, це можливо було от приблизно, коли був президент України Володимир Зеленський з візитом до Нью-Йорка. В нього в тому числі там були зустрічі з бізнесом великим. І після цього були інформація з'явилася в американських ЗМІ, що якраз фігурували дати. Ну, я підтверджую ще й з фактами це, тому що Міжнародний валютний фонд планував так званий план АА фінансування до 15 липня цього року. Але зараз мені здається, що якраз буде обговорюватися оці прогнози, ця корекція стосовно часових рамок війни. Тобто буде економіка, але економіка, яка буде базуватись на багатьох прогнозах геополітики. І я думаю, що це буде складно зробити навіть впливовим таким тіньовим бізнес-структурам, великим фондам, хедж-фондам, там, тому що немає повної визначеності до сих пір в тих країнах, які вони, ну, не можуть, але або не змогли зараз контролювати чи там вплинути серйозно на них. Тому, в принципі, частина, яка буде стосуватися загального Давосу, вона буде не завершена стосовно прогнозів. Ну і плюс буде українська ініційована частина, зустріч по формулі миру. Да? Тобто те, про що вже на Радбезі ООН істерив їх представник, що от буде такий формат, а без Росії, що це за збори без Росії. Це свідчить про те, що це крок в правильному напрямі. Який буде результат, будемо бачити, можливо, не зразу після Давоса, а в результаті рішень по постачанням озброєнь, по підтримці України. Тобто, фактично, це місце, де зустрінуться багато впливових людей з різних сфер, і очевидно, що це можливість позицію України показати чіткіше і наше бачення, і наші можливості. Є публічна сторона, дуже чітко задекларовано, всім все зрозуміло. З другого боку, ви слушно відзначили, що не буде Росії, її ніхто не запрошує в Давос, загалом вона не бере участі в обговореннях формули миру, тому що вона є безпосередним винуватцем та агресором. Але параметри того, що буде обговорюватися на Давосі в контексті так званої формули миру. Це наша ініціатива українська, і я так розумію, ідея президента Володимира Зеленського дати новий такий поштовх, щоб більше країн залучилися, а в Давос приїздять країни, ну, люди зі всього світу. Я думаю, що ну якихось проривів все рівно навряд чи буде, тому що, ну, виходячи з того, що в цій формулі перша позиція, не перша по важливості, а може і по важливості, деокупація території, да, до 91-го року кордонів. Ну, тобто, очевидно, що це позиція, яку треба виконати, щоб потім рухатися далі. Я думаю, що було би бажано обговорити пункт, який так викладений формули миру нечітко, це те, що стосується гарантій безпеки. Ну, я знаю, що засідання наша влада проводила стосовно цієї позиції по НАТО. Сподіваюся, що це буде використано також для
просування якраз ідей, як забезпечити парасольку безпеки не тільки для українських громадян, але й для того міжнародного бізнесу, який після деокупації буде вкладатись в Україну. Тобто інвестиції якого мають бути захищені фізично, в тому числі, від якихось спроб російських провокацій в майбутньому. А вони ж не закінчаться з деокупацією території. Тому, в принципі, не покладаю на це якихось надочікувань, якщо чесно, тому що багато речей зараз визначається точно не в Давосі. І наше очікування, що десь щось вирішиться там за нас, чи за спиною України, не очікування, а у когось побоювання, у когось очікування, це насправді не так складається рішення. І Україна досить суб'єктна для того, щоб говорити про те, що не в Давосі вирішується наша доля. Ну це точно. Вона вирішується навіть не в Вашингтоні і не в Брюсселі. Вона вирішується в Україні в першу чергу. І поки Україна є суб'єктною. Так склалося дивним чином, що максимальну суб'єктність Україна отримала під час повномасштабної війни. Коли фактор Збройних сил України і сил оборони і спроможність зупинити ядерну державу, ну принаймні одну з двох найпотужніших в світі, щоб ми не говорили ядерних держав, свідчить про підвищення української суб'єктності. До речі, що відображено навіть в рейтингах наших по мілітарній силі. Україна піднялась на кілька позицій в рейтингах міжнародних в цьому році. Тобто, будемо очікувати наступне, я думаю, ми будемо ще вище. Ну, але в будь-якому разі ми розуміємо, що наша суб'єктність потребує закордонної допомоги. І хотів, щоб ви зараз проаналізували динаміку, яка зараз спостерігається у Сполучених Штатах, зокрема, з виділенням макрофіну для України. Це також питання безпосередньо пов'язане з безпековою допомогою, зокрема, йдеться і про боєприпаси, амуніцію, артсистеми і так далі, і так далі. Ну, і ключова історія, з'явився новий чинник, який у Сполучених Штатах надзвичайно потужно обговорюють. Зокрема, йдеться про передачу Україні заморожених російських активів. Розуміємо, що це тотальна війна. Тотально мається на увазі, що зараз Росія намагається якраз примусити до капітуляції. Тобто, ну, це у них ідея постійна. Вони цього, в принципі, не приховують. Саме тиснувши на те, що Україна не витримає, як країна менша, як країна, ну, в три рази за населення менша, і по території не витримує такого тиску. І в цьому варіанті, в цьому ситуації партнерська допомога, зокрема, щодо цих критичних виплат в соціальній сфері, вона дійсно дуже важлива. Але, ви знаєте, я, ну, по-перше, не думаю, що навіть в самому гіршому сценарії, якщо не буде американських там грошей, а в пакеті 61,4 це 11,7 мільярда, якщо не помиляюсь, на який розраховує український уряд. Загалом потрібно, за їх заявами, уряду десь до 39 мільярдів щорічно зовнішнього надходження.